Ну і далі продовжимо обговорення цієї та інших аграрних тем із Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, Польща, Угорщина, Словаччина заборонили імпорт українського зерна. Якими будуть наслідки? Наскільки значний ринок ми втрачаємо через це, якщо втрачаємо? І що відбувається зараз на дипломатичному фронті? Зараз на дипломатичному фронті відбуваються активні перемовини і, відповідно, досить така напружена, інтенсивна робота з залученням, в тому числі, представників цих країн, звісно, України та Європейської комісії, тому що все-таки ми маємо всі пам'ятати, що ці країни є членами Європейського Союзу, де є однозначні правила стосовно торгівлі, в тому числі зовнішньої торгівлі. І вони мають бути однакові для всіх учасників, членів ЄС. В цілому, після початку війни, повномасштабного вторгнення, через блокування морських портів було перенаправлено багато продукції сільськогосподарського призначення через західні кордони. Тобто вона фізично їхала через Польщу, Чехію, Словаччину, Польщу, Словаччину, Угорщину, Румунію. Звісно, що більшість цієї продукції їхало транзитом, оскільки ці країни не є найбільшими споживачами цієї продукції в Європі і самі багато виробляють. Тому в абсолютній більшості ці країни, їхня логістика була використана для транзиту сільгоспродукції в інші країни, як Європейського Союзу, так і треті країни через відповідні порти цих країн. Ну, абсолютна частка безпосередньо цих країн в споживанні української агропродукції не є значною. Там не становить більше сумарно 8-10%. В основному вони використовувалися для транзиту на інші ринки. Пане Тарасе, я правильно розумію, що, в принципі, незважаючи на те, що ЄС, як ви сказали, і правила, для нас зробили виключення, але зараз ці виключення вже починають справляти ефект на економіки країн Євросоюзу, і тому потрібно шукати якесь інше рішення? Зараз якраз кожна зі сторін представляє економічні аргументи, який дійсно є ефект, оскільки війна в Україні, вона спричинила, на жаль, зростання міжнародних цін в цілому. Тому мала неоднозначний ефект на різні сільськогосподарські країни. Ті країни, які історично були більше експортерами, ніж споживачами сільгоспродукції, то в них економічний ефект навіть вийшов позитивний за цей період. Тому зараз якраз дійсно по кожній позиції, по об'ємах і цінах це співставляється з врахуванням міжнародної цінової кон'юнктури і обговорюється. Нам здається, що в цілому все-таки, і це є в висновку одного з європейських комісій звітів, що постачання сільськогосподарської продукції з України навпаки допомогло стримати інфляцію в Європейському Союзі. Тобто вона в них була значною, але без цього постачання вона була би ще значно більшою. І це є дійсно в звіті включено. Тому зараз дискусія по цьому всьому триває і надіємося, що все-таки, кажуть, здоровий глузд та на цифрах можна буде зафіксувати, що перш за все нам вигідно співпрацювати, в тому числі в галузі АПК. Угу. Ну, поки процес триває, ми перейдемо на іншу тему і дочекаємося тут якихось результатів. Ну, а зараз давайте про український, власне, аграрний сектор. От за інформацією експертів ринку, прямі втрати українського агросектору становлять 6,6 мільярдів доларів. Непрямі перебільшують навіть 40 мільярдів. Як з огляду на це триває весняна посівна цього року? Чи є можливість мінімізувати якийсь там негативний вплив таких втрат на діяльність фермерів? І які програми підтримки діють зараз? Українські фермери – це дійсно незламні, дуже мужні підприємці. Вони, незважаючи на те, що понад рік триває повномасштабна війна, націлені максимально площ на контрольованій території засіяти. Зараз трошки погодній фактор призупинив темп, посів триває, але не такими темпами, як зазвичай.
Але надалі, в тому числі, прогноз погоди підтверджує, що він відновиться. Тому план в українських аграріїв засіяти максимально доступні площі, щоб це було не менше, ніж минулого року. В тому числі багато зусиль спрямовується на розмінування деокупованої Харківської, Миколаївської та Херсонських областей. Тому з точки зору підтримки уряду є такі основні пріоритети. Це гуманітарне розмінування. Підний штаб працює, є вже державна установа, рішення уряду створена. Максимально міжнародна підтримка в цей напрям залучається. І ми бачимо щоденний ефект в частині збільшення розмінованих площ. Також дуже важливо, щоб аграрії мали доступне фінансування. Всередині березня була прийнята постанова уряду, яка дозволяє ще на рік до 31 березня 2024 року отримувати пільгові кредити, то відсоткова ставка компенсується з державного бюджету. Це є важливо для підтримки виконання весняно-польових робіт. Також наступний напрям – це фінансова підтримка безпосередньо. Тобто зараз діють ряд грантових програм. Якщо ми говоримо про аграрний сектор, це як мінімум три напрямки. Це грант на власний сад, грант на власну теплицю та грант на переробку продукції сільськогосподарської. І ми бачимо, що українські аграрії залучають ці гранти і вже отримують кошти від держави. Там співфінансування до 70% держава, до 30% заявник. І це також дає віру в відновлення і продовження діяльності українського аграрного сектору. Цього сезону прогнозують зменшення валового збору зернових на половину, на 50% від довоєнного обсягу 2021 року, наприклад. Крім того, посівні площі можуть переорієнтуватися і на сою, і на олійні культури. Які наслідки цього можливі? Чи достатньо буде зернових для закриття, наприклад, внутрішнього ринку, експортних домовленостей? Дійсно, 2021 рік був рекордний в історії України стосовно врожайності, відповідно, валового збору. У нас у 2022 році вже було часткове зменшення і, відповідно, є зменшення в поточному році. Наразі, дивлячись на прогнози посівних площ та потенційну врожайність, очікується все рівно збір зернових в межах мінімум 45 мільйонів тонн, за сприятливих погодних умов може бути там і до 50. Що це означає? 45 мільйонів тонн – це все рівно в 2,5 рази більше, ніж внутрішнє споживання. Нас воно становить по зернових на рівні 18 мільйонів тонн в рік. Тому ніяких загроз для внутрішньої продовольчої безпеки немає. Продукції буде достатньо для внутрішнього споживання. І знову ж, треба нам всім працювати над доступністю експорту, тому що навіть з цих цифр, порівняно менше врожаю, ми бачимо, що значна його частина має бути експортована. Зернові зменшились перш за все, як ви зазначили, через збільшення посіву олійних культур, то очікую, вже відбулось збільшення посіву озимого ріпаку та очікується зростання площ сої та соняшнику. Це спричинено тим, що вартість цієї продукції на одну тонну більша, собівартість логістики менша, відповідно. Угу. І в тому числі треба менше добрив. Тому аграрії так оптимізуються. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Це Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Дякую вам. Дякую вам.